Доброго ранку, друзі! Прокидайтесь гарним настроєм у компанії з каналом UA Вінниця. Сьогодні, 22 вересня, поговоримо про сучасну українську літературу. Бажаєте почуватися добре, підвищити рівень інтелекту, покращити пам'ять та розвинути гнучкість мислення? Знайдіть час для читання. А якщо не знаєте, яку книгу обрати, не перемикайте. Команда «Нового дня» порекомендує найкраще. Поки ж пропоную дізнатися прогноз погоди. Вітаю! 22 вересня – день осіннього рівнодення. Ніч рівняється з днем і збільшується. Це явище вважають астрономічним початком осені. Також наші пращури спостерігали за павутиною. Якщо вона довга – на ясну осінь. І сніг передбачався не скоро. Як же буде насправді, розповість прогноз погоди на каналі UA Вінниця. У суботу температура повітря у світлу пору – плюс 28. Вночі показники знизяться до плюс 8. На півночі погода не зміниться. По обіді небо вкриється хмарами, без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть у світлу пору – плюс 26, у темну – плюс 8. У західних районах ясно. Тільки ввечері з'являться перші хмари, також без опадів. Вдень температура становитиме плюс 25, вночі – 8 градусів тепла. На півдні Вінниччини ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Температурна амплітуда коливатиметься у межах плюс 28 градусів. Вночі – 9 градусів з позначкою плюс. На сході області сонячно, без опадів. Температурний максимум у світлу пору – плюс 26. У темну знизиться до плюс 9. У центральних районах – ясно. Опадів не передбачається. Температура повітря у світлу пору становитиме плюс 26. Вночі очікується 8 градусів вище нуля. У Вінниці сонячна погода. Стовпчики термометрів фіксуватимуть максимально плюс 25 в день. Вночі – плюс 8. На цьому все. Гарних вихідних! Уже завтра – останній день 22-го джазового фестивалю. Сольні програми на заході презентують 9 всесвітньо відомих колективів із 9 країн світу – Польщі, Нової Зеландії, Південної Кореї, Австрії, Люксембургу, Ізраїлю, Литви, Чехії та України. Відтак почуємо й екзотичні джазові жанри, і свіжі тенденції сучасної європейської музики. А які ще заходи можна відвідати та що цікавенького побачити у вихідні, порадить Інна Галецька у рубриці «Афіша». У Вінниці відбудеться нічний ярмарок. За словами ініціаторів, подія створена задля об'єднання письменників, спілкування та поділу думками із громадою міста. Це можливість презентувати свої творчі доробки та поспілкуватися з вінничанами. Це дуже незвично для міста, ніхто раніше такого не влаштовував. Вечірня романтична атмосфера сприятиме релаксу. Після роботи кожен може завітати на ринок, прогулятися та обрати щось для себе. А ті, хто виставляє свої доробки, можуть якнайкраще презентувати свої товари на нічному ринку. Участь у події зареєстрували 3 митця, серед яких і Владислав Болгов. Серед інших – письменників, представники жанру дитячої літератури, але організатори планують залучити до участі митців і інших жанрів. Участь у заході безкоштовна. Хто сказав, що вихідні повинні бути пасивними? Неправда. Вихідні – найкращий час, аби приділити увагу собі. Отож, для представниць прекрасної статі у нашій наступній рубриці «Фізкульт-привіт» розкриємо кілька таємниць із корекції фігури. Всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні я запрошую вас до виконання чарівних вправ, адже вони направлені на корекцію фігури. Отож, розпочнемо. Ми опускаємося на наше передпліччя, з'єднуємо стопи в одну лінію, так, щоб лінія стоп знаходилась в одній лінії з нашим хребтом. Зараз ми будемо пропрацьовувати лінію стегон та сідниць. Додаємо підйом коліна догори, вгору. Молодці! Ще 4 рази. Ще 3, ще 2 та 1. Додаємо модифікацію, ускладнюємо. Підняли, випрямили нашу ніжку догори, потягнули на себе носочок
повернулись назад та опустили. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два. Молодці. М'язи повинні ставати більш теплі. Відчувайте, як ніжки наші прокачуються, як прокачуються наші сіднички. Вже помічайте результат. Ще таких три підйоми. Ще два. Та останній. Молодці. Додаємо далі. Ніжка пряма. На видих тягнемо до себе. Вдих ми випрямляємо, штовхаємо п'яткою трошки назад. До себе. Та випрямили. Гарний видих. Вдих та видих. Далі ми робимо статичну затримку. Тримаємо нашу ніжку та рахуємо до 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Чудово. Змінюємо бік. Інша сторона. Рівна спинка. Ми змінили бік. Нехай інша нога також пропрацює м'язи. Вгору та донизу. Вгору та вниз. Мені здається, вона вже почала навіть ображатись, наша друга нога. Ще 4, 3, 2 та 1. Чудово. Додаємо модифікацію. 1, 2 рівно, 3 та 4. Зігнута, випрямили, з'єднали та опустили вниз. Угу. Молодці. Я впевнена, що у вас є сили на виконання даної вправи. Комплекс займає буквально 10-12 хвилин. Можна виконувати через день, і ви одразу побачите результат. 4 рази. 3. 2. Та останній. Молодці. Далі змінюємо. Випрямили ніжку та повернули до себе. Видих. Вдих. Ми сильною п'яткою штовхаємо назад. Штовхайте повітря. Можна замість повітря використовувати резинку. Притримуючи її руками, штовхати п'яткою. Ще 4. Ще 3. 2. Та 1. Статична затримка. Нагадую, що наша спина рівна. У нас широка посмішка. Ми насолоджуємося. Це дуже легко і просто. 4, 3, 2 і 1. Супер. Ми будемо змінювати. Далі наші сідниці будуть працювати разом. Для цього ми переносимо вагу на ручки, випрямляємо нашу спинку, робимо видих, штовхаємо таз вперед, стискаємо сідниці та на вдих опускаємося назад, так, щоб лінія сідниць у нас знаходилась у повітрі. Видих, вдих. Тут плавно ми будемо переходити від прокачування сідниць до роботи з пресом. Видих, в верхньому положенні сідниці працюють, в нижньому працює наш прес. Видих, вдих, все відчути. 4, 3, 2 і 1. Робимо затримку, робимо такий столик. Можна для кращого балансу покласти стаканчик, наприклад, з водою і контролювати його. 4. 3, 2 та 1. Далі затримка для м'язів кору. Ми тримаємо. Працює наш прес. 4, 3, 2 і 1. Супер. Далі ми перейдемо для роботи з м'язами пресу. Для цього ми відхиляємо спинку назад. Робимо видих. Торкаємося долонями підлогу. І на вдих повертаємося в центр. Видих, вдих. Видих, вдих. Зараз ми підключили в роботу м'язи косі. Вони працюють дуже активно. Виконуємо скручування. Таких 8 повторів. 7, 6, 5, 4, 3, 2 та останній. Молодці. Далі вдих. Хребет за хребцем опустили. Потягнулися та на видих піднялися угору. Випрямили нашу осанку. Округляємо. Опускаємося і пам'ятаємо про те, що щодня і будь-якого сезону ми повинні готувати себе до виходу в купальнику. Тому працюємо, випрямляємо нашу осанку, відчуваємо, як наші м'язи всі включені в роботу. Ще один раз у нас залишається
Молодці. І опустились донизу. Далі фіксуємо руки за головою. Починаємо крутити велосипед. Вам, мабуть, ця вправа є дуже знайомою, але від цього вона не стає менш ефективнішою. Тому поїхали разом з нами, поїхали до нових перемог. Змінюйте та покращуйте себе, своє тіло, свої думки. Пам'ятайте, що ми працюємо для вас, нам важливий ваш результат. 4 рази, 3, 2 і 1. Чудово. Далі можна потягнутися і розслабити м'яз. Зараз, будь ласка, вирівняйте хребці в одну рівну лінію. Збільшуйте міжхребцевий простір та розтягуйте себе у різні боки. Ми заспокоюємо дихання. 4, 3, 2 та 1. Супер. Тягнемо до себе коліно. Притискаємо стегно до грудної клітини. Таз при цьому притиснутий до підлоги. Ми не відриваємо. Та додаємо поворот у бік для кращого розтягнення м'язів. Додаємо рівну ніжку, ми випрямляємо. Молодці, зігнута та поворот. Змінюємо. Інша нога. Притиснули до себе. Таз притискаємо до підлоги. І на видих опускаємо униз. Далі ми випрямляємо нашу ніжку і тягнемося. Молодці, повертаємо назад та повертаємося до центру. Повільний підйом. Науково підтверджено, що під час тренування виділяються гормони радості. Отже, якщо ви хочете бути більш щасливими людьми, вже зараз приєднуйтесь до нас та починайте виконання вправ. Повільно переносимо вагу тіла вперед і витягуємося до угору. Повернення. З'єднали наші сідниці з п'ятками. Витягуємося руками та маківкою голови вперед. Ще таких 3 рази виконуємо. Нехай кожен хребець буде пропрацьований. Ще 2 рази. Та залишився 1. Молодці, далі ми з'єднуємо наші руки в нахрест та піднімаємо догори. Молодці. Переносимо вагу тіла на наше передпліччя, на ребро рук і тягнемо себе сильно вперед. Відчуйте зараз полегшення. Розслабте свої втомлені м'язи. 4, 3, 2 та 1. Вільно повертаємося до гори. Ми знімаємо напругу. Робимо коло назад. Розслабляємо наші м'язи спини. 4, 3, 2 та 1. Супер. Далі пропрацюємо нашу шию. Плавно. І в коло донизу. Притискаємо підборіддя до грудей. Поворот в один і в інший бік. Молодці. 4, 3, 2 та останнє. Чудово. Заспокойте зараз своє дихання. Додаємо вдих та повний видих. Ще гарний вдих. Ручки догори. Та видих. Вдих. І видих. Чудово. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Приєднуйтесь до наступних випусків. Читання – це не тільки прекрасний спосіб провести дозвілля, а й чудовий інструмент для поліпшення фізичного і психічного здоров'я. Тому сьогодні пропоную ознайомитись з його перевагами. Згідно з деякими дослідженнями, художня література допомагає людям розвивати почуття співпереживання. Більшість розповідей, телевізійних шоу і навіть деякі відеоігри –
підвищують рівень співчуття та роблять нас більш чуйними. Окрім того, твір, який змушує читача думати глибше, підвищує гнучкість мислення. Віршовані тексти містять величезну кількість метафор та алегорій. Це змушує читачів бути більш уважними до деталей і сенсів, які автор вкладає в певні слова. А більше про користь читання дізнаєтесь після рубрики «Це знають лише українці». Ми підходимо до випадкових людей на вулиці і пропонуємо їм продовжити фразу із українського маскульту. Баришня, лягли і... Не знаю. Просять. Лежать і слухають. Не знаю такої пісні. Баришня, лягли і... Без поняття. Просять. Баришня, лягли і... Просять. Я не здамся без бою. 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 Без бою. Бою. Без бою. Без боротьби. Без Я бою. Не здамся без бою. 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 Поїзд їде, воно... Іде. Лізе. Що? Воно лізе. Поїзд їде, воно... Лізе. Торохтить. Брящить. Поїзд їде, воно... Стоїть? Стоїть. Ну ти заходь, якщо... Захочеш. Що? Що-що? Можеш. Ну ти заходь, якщо... Ще що? Якщо що? Можеш. Що? Своя. Не знаю. Можеш. Ну так, моє слово. Ну ти заходь, якщо... Захочеш. Деякі вчені вважають також, що читання допомагає боротися з упередженнями. Наприклад, в результаті одного із досліджень з'ясували, діти, які виросли на історіях про чарівника Гаррі Поттера, більш лояльно ставляться до іммігрантів та біженців. Впродовж цієї розповіді Гаррі Поттер і його друзі вчать читачів терпимості і толерантності. Читання стимулює роботу мозку. Якщо будете читати досить регулярно протягом усього життя, то це сприятиме поліпшенню пам'яті і підвищенню концентрації уваги. Науковці стверджують, тривалість життя людей, які захоплюються читанням, в середньому на 2-3 роки більше, аніж у тих, хто взагалі не читає. Тому, аби прожити довше, потрібно виділяти на читання приблизно 30 хвилин в день. Отож, якщо бажаєте мати хорошу пам'ять не лише зараз, але і в далекому майбутньому, розвинути уяву та прожити довге життя, почніть читати. А про корисну літературу для вашої малечі дізнаєтесь після невеличкої паузи. Привіт, друзі! У рубриці «Книжкова полиця» ми продовжуємо вас знайомити із дитячою літературою. Юлія Білик-Пташинська знову підготувала для вас черговий огляд. Про що, Юлю, ти сьогодні розповісиш нашим телеглядачам? Сьогодні будемо розповідати про незвичайних мешканців цікавої планети. Книга про мешканців однієї цікавої планети. Її мешканці трішки схожі на нас, але вони досить щирі, добрі, незвичайні і прагнуть змінити свою планету на краще. Коли читаєш тексти чи казки, спочатку незрозуміло, хто ж є головними героями. Із головних героїв досить зрозумілими є лише два герої – це їжачок Кнопка та Зірка. Коли читаю текст, то зустрічаю у тексті Дивожруля. Хто ж такий цей Дивожруль? Дивожруль жив у барлозі, тому спершу я подумала, що Дивожруль – це ведмедик. Але вияснилося потім, що це ніякий не ведмедик. Він має досить таку незвичайну зовнішність. Такий він
має таке худорляве тіло, такі довгі лапки, довжелезний хвіст і таку сучасну зачіску. Так що це зовсім не ведмедик. Також на сторінках цієї книги ми зустрічаємо летуху. Спочатку складається думка, що це муха, а потім, коли ми дивимося на малюнок, то це зовсім не муха. Це якась така незрозуміла тваринка з цікавим довгим хвостиком. Зараз знайду. Ось. З цікавим довгим хвостиком такої цікавої форми, з таким сучасним чубчиком. Лапки такі в неї є. Ну, це зовсім не муха. Ще тут є такий герой, як головний. Взагалі, коли читаєш ці казки, задаєш собі питанням з приводу того, хто ж такі ці герої, де вони живуть. І це мені дуже подобається, тому що це не якісь звичні зайчики, котики, білочки, а це якісь такі досить незвичайні створіння. І саме це спонукає до розвитку фантазії. І тому ми можемо продовжити фантазувати і роздумувати над тим, хто ж такі ці герої, де вони живуть, чим вони займаються, що вони полюбляють робити і взагалі як вони проводять час. А щоб трошки фантазувати було легше, потрібно просто читати цю книгу. Як ви можете побачити, текст величезними буквами, тому його буде зручно читати дітям, які щойно навчилися читати або вчаться читати. Але, звісно, я завжди кажу про те, що читати книги з батьками значно цікавіше, ніж самому. Тому проводьте разом час із дітьми. Історії маленькі, коротенькі, цікаві. В кінці кожної історії є якийсь висновок або мораль. Ось, наприклад, схованка. Закінчується вона висновком про те, що їжачок розуміє, що таке радість. А саме, дивожруль поцікавився у їжачка, що у нього за коробочка. А в коробочку їжачок зібрав осінні листя. Для чого поцікавився дивожруль? Їжачок розповідає, що він хоче зробити будиночок собі, кубельце, в якому потім буде спати. Дивожруль не розуміє, тому що це кубельце може здути вітром. Але їжачок усміхається і каже: «Я не знаю, що буде потім, але я знаю, що радість і щастя на потім не відкладають». Ось такі чудові, добрі історії. А останню історію я вам хочу просто прочитати. Вона дуже коротенька і мені дуже-дуже подобається. Називається вона «Два секрети». «Їжачку, чому одні мріють, а в інших немає часу на мрії?» – спитала якось зірка. «Не знаю», – чесно сказав Кнопка. «Зате я знаю, що нетерпляче засяяла зірка. Я знаю, хто щасливий, а хто не дуже», – промовив Кнопка. «І хто ж? Щасливий той, хто робить те, про що мріяв». Я хочу закінчити тим, що читайте разом з дітьми. Проводьте разом час, мрійте, і хай ваші мрії збуваються. Ось така розповідь, а ви, батьки, вирішуйте, чи буде вона цікавою саме для вашої дитини. І до наступної зустрічі! Люди, які читають поетичні тексти, звикають переосмислювати слова, звертати увагу на дрібниці. Поезія допоможе навчитися краще висловлювати свої думки, аналізувати людську поведінку, адаптуватися до обставин та більш осмислено вирішувати проблеми. Процес читання часто пов'язують із підвищенням рівня креативності. Вважають, що люди, які читають художню літературу регулярно, менш консервативні і не відчувають себе ніяково через двозначність. Вони більш творчі і вільні. Неоднозначна природа белетристики спонукає нас діяти нетипово і дивитися на ситуацію під іншим кутом. У цьому й полягає шлях до креативності. Коли ми розглядаємо різні варіанти розвитку однієї і тієї ж ситуації, нам легше побачити нові можливості. А більше про поезію після невеличкої перерви розповість наша наступна гостя – Вероніка Ганай. Привіт! Я Вероніка Ганай, журналістка радіо Вінтера. І, вочевидь, я наймолодша
перша ведуча на радіо. Працюю тут уже 2.5 роки. Радіо – це стиль життя. У житті я найбільше любила музику і читати. Тому зараз я веду програму «Книгар», «А ми такі» – знайомство з молодими цікавими людьми, та наша пісня, де знайомі слухачів з чудовими новинками вітчизняної музики. Пам'ятаю, що я одна з небагатьох, до кого на прямі ефіри приходило понад 5 людей одночасно в одну студію. Найбільше в мене було 9, вони всі приїхали до мене з Літина, і ми чудово поспілкувалися. Дуже часто на прямі ефіри телефонував один слухач і постійно мені нагадував, а я забувала, що наушники, такого слова в українській мові немає. Наушники – це якісь штуки, які просто надягаються на вуха. Вітаю усіх радіослухачів. В ефірі програма «Наша пісня». З вами Вероніка Ганай. Якщо б людину можна було пояснити як істоту, яка складається з нематеріальних складових, я б однозначно була б музикою і словом. Ці речі настільки невід'ємні в моєму житті, що я можу творити прекрасне будь-де. Доброго ранку, Вероніка. Розкажи, як давно взялася за перо? Доброго ранку. Ой, сказати, щоб взялася за перо, коли навіть не пригадаю. В дитинстві, напевно, як усі, почала писати, щось там створювати. Підтримували в школі вчителька української мови, мене підтримала моя Оксана Васильівна. Їздили з нею на якісь певні заходи, на конкурси невеличкі такі були всякі. Ну, так і почала розвиватися. Далі писала вже для себе. Дуже багато. Тоді ж якраз в шкільному віці то та ще так було, а вже пізніше, коли почала там шкільна любов, уже знаєш, там перша шкільна любов, перше розчарування, юнацький максималізм. І вони тоді просто лилися такою, знаєш, лавиною жахливою. Їх є купа багато. Потім, до речі, коли почала навчатися в училищі культури мистецтв Леонтовича, на сьогодні це Вінницький коледж, то було багато російськомовного оточення. І почала писати російською. Тоді вже зрозуміла, що це не моя мова, взагалі не треба цим займатися. І тому що, як кажуть, що українці російською говорять не так, як говорять росіяни. Це неправильно. От, і потім знову повернулася до української, чому дуже, дуже рада, тому що тоді російська справді щось дуже так, я в неї занурилася. І так писала. Потім від поезії трошки відмовилася. Почала писати прозу, коротку прозу. Сказали, що на сьогодні літературознавці говорять, що сьогодні це такий один із жанрів, який розвивається, який варто підтримувати. І взагалі це цікаво, тому що, наприклад, якщо хтось любить читати, але немає на це багато часу. Не треба гортати 400 сторінок роману, а можна почитати щось таке, якесь коротше оповідання, новели. Але поезія так десь моментами, місцями повертається. Якось так. Як пишеш вірші? Розкажи про цей процес. Якщо говорити відверто, то мені треба сказати насамперед те, що зараз я пишу набагато менше. Це пов'язано із тим, що є навчання, це пов'язано з тим, що є робота, є ще якась робота, є ще заняття, є колектив, ансамбль, з яким ми співаємо, десь намагаємося. От. Є люди, які говорять, що треба писати, є така фраза «праця заради праці». Почула від Сергія Татчина. Валентина Сторожук вслід за ним говорить, що література, взагалі написання – це каторжна праця. Або я занадто лінива, або я ще до кінця не усвідомлюю оцієї тези. Тому що мені дуже важко от сісти і змусити себе написати. Колись таке було, я сідала, я знала, що от треба сісти і треба пробувати брати аркуша, брати ручку, римувати. Якщо не вдається римувати, придумувати якийсь сюжет, якийсь алгоритм подій, щось пробувати, я маю на увазі прозові твори. Uh-huh.
Але я ж сама теж можу якось критично подивитися на себе і зрозуміти, що воно ну, таке виходить суховате і, знаєш, як говорять, витягнути з пальця. І тому я трошки поки що не сторонник цієї думки, що праця заради праці. Якщо говорити про вірші, то може бути десь почута фраза з боку, десь якась розмова з кимось, десь щось таке взагалі. Ну, щоб сказати, що натхнення, от, наприклад, там наступає вечір, я дивлюся на захід сонця або на світанок, ну, такого, в принципі, немає. І тим більше, що коли багато всього є в житті, не встигаєш якось навіть трошки сконцентруватися. Буває так, що прилетить якась, знаєш, муза крильцями десь помахає, а ти не встигнеш її схопити і вже потім, власне, не зовсім так вийде щось написати, створити. Угу. Мова письменників і поетів часто сповнена художніми засобами. Іноді вони навіть є творцями нових слів. А як ти збагачуєш свою мову? Щоб сказати, що я її якось збагачую якимись, можливо, неологізмами, я цього сказати не можу. Якщо я навіть щось хочу використати, щось нове, тобто щось таке, що я хочу сказати про те, що конкретна людина це, наприклад, знає, я беру в лапки просто це слово, можливо, воно якесь нове, і той, хто його читає, розуміє. Ну, знаєш, тут є ще такий нюанс. Зачасту от люди, які не вважають себе такими, знаєш, великими письменниками, які не хочуть ще такого, не чекають навіть такого визнання якогось, знаєш, такого рівня високого. Я належу до таких. Я не біжу там за славою чи ще за чимось. Я навіть не хочу себе вставити в ряд великих письменників чи поетів. Але тим не менш, тобто, зачасту вони пишуть твір, щоб його прочитав хтось конкретна, якась людина, знаєш, якась особа. Ніби присвята. Так, ніби як, ну, не написана така присвята. В мене теж таке буває. От тоді я щось собі дозволяю, такі, знаєш, якісь новотвори використати собі, написати їх, але тим не менш хтось розуміє, хтось питає, а що ти мала на увазі? Тоді я пояснюю, в мене є подруга, наприклад, вона цікавить, а що ти тут мала на увазі? А раптом, каже, колись тебе будуть вивчати, я прийду, розкажу, що тут там, ніби, а вона думала в той момент про це і писала про те. Знаю, ти багато читаєш у вільний час. Якій літературі надаєш перевагу? Розкажи про улюбленого письменника чи книгу. Читала насамперед багато, тому що цього вимагало навчання в університеті. Я навчаюся на філолога, закінчую навчання в магістратурі. Чи продовжую навчання в магістратурі, не знаю, як правильно сказати. Тоді доводилося читати, не те, щоб доводилося, та справді цікаво було читати багато класики, зокрема української класики. Тобто це те, на чому виросла наша література, ті кити, на яких вона стоїть. І насправді, що мені дуже подобається, те, що дуже грамотно складена програма навчальна. Тому що немає, звісно, є ті твори, які повторювалися зі школи, але окрім того, ну, оскільки філолог має бути трошечки більш таким, знаєш, грамотнішим, скажімо так, він повинен багато читати, і ми, зокрема, читали теж багато різних творів. Наприклад, якщо це елементарно, скажімо, у Коцюбинського в школі ми вивчали «Тіні забутих предків», то тут ми вже розширюємося, ми маємо прочитати і «Цвіт яблуні», і «Інтермеццо», і «Фата Моргана», і відповідно до цього вже збагачується, той самий, знову ж таки, повертаючись до попереднього питання, і словниковий запас, і художні образи, і метафори, і те все, і те все, і те все. Якщо говорити те, що я люблю читати, я читаю українську літературу сучасну. Я не знаю, чого я в неї так закохалася. Ні, я пам'ятаю цю історію, коли нам з мамою прислали книжку Люко Дашвар «Мати все». І там була передмова, я не пам'ятаю, хто її автор, але була передмова, де сказано, що ви цю книжку ковтнете за одну ніч. Так і сталося, насправді. І тоді я закохалася в цього автора, настільки просто пише, хоча багато хто називається масовою літературою, зокрема її романи. Як на мене, вони актуальні, вона постійно пише про цікаві події і немає цього чогось такого, що нереального або що таке не може статися в житті. Цікаві динамічні сюжети, перебіг. З цього теж є що повчитися, зокрема мені, наприклад, якщо я хочу розвиватися як прозаїк, скажімо. Окрім того, дуже люблю Світлану Талан, українська письменниця, здається, з Луганщини, не пам'ятаю, в усякому разі зі Східної України, теж пише динамічно і порушує, зокрема, дуже гостросоціальні такі теми. Останні її романи стосуються безпосередньо подій на Сході, а попередні, які її читала, тобто вона порушує і питання СНІДу, і пропонує читачам подивитися, наприклад, на цю ситуацію з іншого ракурсу, не так, як ми про це звикли. Так само питання, наприклад, наркозалежності або ще чогось іншого. Обожнюю, не можу не згадати про улюблену вінницьку письменницю Наталку Доляк, її творами я захоплююсь.
захоплююся. Єдине, що я захоплююся її творами такими, де вона дозволяє собі поінірозувати. Наприклад, якщо її роман «Чорна дошка» осягнути, наприклад, важко. Так само «Загублений між війнами», коли вже йде історичне якесь підґрунтя написання роману, коли треба зосередитися, а ти звик сприймати автора, що такий подає легке для прочитання, то, звісно, складновато, але все одно для цього... От тут я вже розумію, що тут оця праця заради праці, вона вже себе виправдовує. Що стосується, наприклад, поезії, однозначно це класики, тому що там українські, зокрема, класики, тому що там є чому вчитися. Там настільки багата образність, кольористика, гармонія, метафори, музичність в поезії. Просто що хочеш, та й бери, читай собі, надихайся всім, що для тебе буде близьким. Якщо говорити про сучасну поезію, то дуже люблю Сергія Татчина, мені подобається його нестандартне мислення. Якось ніби аж хочеться трошки повчитися йому, знаєш. І так само, оскільки, щоб сказати, що купую книжки, поетичні збірки, наприклад, то буває рідко, але тим не менше, наприклад, зараз Фейсбук у нас заполонив, мені здається, всіх і все, і що цікаво, там є якісна інформація, що потрібно. От і цієї якісної інформації, тобто багато друзів є поетів, яких просто читаєш, зупиняєшся на хвилинку і от ніби гортаєш просто новини собі перечитуєш, але окрім того, разом знаходиш для себе щось, припустимо, Тетяну Яковенко читаю, Валентину Сторожук там потрапляється, Богдана Гайворонська люблю, в неї теж така нестандартна поезія. Ну, намагаюся читати якомога більше, тому що це потрібно і для саморозвитку насамперед, і для того, я ж кажу, якщо розвиватися щось десь, треба читати насамперед, не просто писати, а читати когось. І разом з тим, ну, потрібно ще для роботи. Які книжки зараз у тренді? Не можу сказати, які книжки зараз у тренді однозначно, тому що література, вона така мінлива і особливо вже завершується, можна так сказати, укругляти, другий десяток 21-го століття, всі, кожен обирає для себе те, що йому потрібно. Хтось безмежно закоханий, залюблений, наприклад, цю саму масову літературу. Для когось треба детективи, комусь треба історію. От, до речі, пригадала якраз, мені здається, багато хто хоче зараз повертатися до історії. Вивчати історію рідного краю, зокрема України, як що відбувалося, тому багато з'являється на полицях, на книжкових полицях, в книгарень, бібліотек, багато історичних романів. Ну, звісно, там є художній вимисел, художній домисел, але тим не менше, прочитавши таку книжку, вона, яка вважається художньою, ти і будеш щось почерпнеш для себе з історії. Тоді в тебе, знаєш, такий з'являється маленький гачечок, і ти хочеш дізнатися, а що там справді буде повністю по історії? Ну, от, як на мене, от таке, але загалом українська література розвивається. Я говорю про українську, тому що я її безмежно люблю. Кожен автор намагається себе подати по-новому, тому що, ну, читати щось, що вже прописано, про що було сказано, навіть самі письменники, розумієш, це буде не актуально і не зовсім цікаво. Тому мені здається, що в тренді зараз те, що зачіпає в будь-якому випадку, що порушує щось в тобі, що ти починаєш мислити активніше, десь кудись рухатися, що тебе спровоковує на якісь навіть дії. Не те, що навіть просто почитати, а просто задуматися, що відбувається, як воно має відбуватися. Як ставишся до електронних книжок? Маєш на увазі ось самі оці такі купувати електронні книжки? Ні, чи читати з електронних. Щодо цього є, ну, як би так сказати, щоб однозначно не вийде, звісно, це зручно, тому що їдеш в тролейбусі, взагалі в транспорті, ти достаєш, ну, скажімо так, будемо відштовхуватися від гаджетів, від мобільного, скажімо. Сів, прочитав собі, щось елементарно може завантажити на телефон і читати, але я скажу так, це зручно і це потрібно. Щодо мого ставлення до цього, я нічого не заперечую, я так само послуговуюся зачасту, але я люблю тримати книжку в руках. Я люблю її гортати і, ну, навіть пригадую, якраз нещодавно забігла до книгарні, купила Володимира Лиса, вийшов його новий роман, теж його дуже люблю, там «Соло для Соломії» зірвав усім дах своїм такою експресією чудовою, так само «Століття Якова», одні з його найкращих книжок, «Червона графиня», не можна не згадати. Я купила книжку «І прибуде суддя». І відповідно до цього я собі знаю, що якщо в мене вже є книжка, я сідаю в транспорт, мені їхати додому з півгодини, я так і листаю, і, знаєш, спочатку доводилось ловити на собі такі трошки косі погляди. Що це, знаєш, книжка?
книжка, може, навіть, знаєш, складалось таке враження, що ніби люди думають, що я хочу похизуватися ніби як ти. Хоча мені реально цікаво, їду вже під вечір, знаєш, так до вікна прихиляюся, листаю, щоб було трошки видно. Тому що справді цікаво, і я люблю тримати книжку в руках. Я люблю відчувати оцей папір, перегортати сторінку за сторінкою, коли я бачу, там пропускати рядки, повертатися до них назад. Тому, хоча електронні книжки поважаю, хай вони будуть. Зараз популярне таке явище, як буккросинг. Зізнавайся, займалася обміном книжок. Випробувала? Ні, напевно, що скажу, що не займалася. Якщо буде рахуватися, що з колегами обмінюємося, тому що ми всі читаємо. Тобто я дала почитати щось своє, мені хтось приніс почитати ту книжку, яка є в них вдома. Тоді так займалася. А загалом так, ну, зумисло то не практикувала такого. Тому що в мене ще є одна проблема. Я мрію зібрати свою бібліотеку. Я хочу, щоб в мене купити книжки, чи там подаровані, можливо, книжки. Я хочу, щоб вони були в мене на полиці. Я хочу, щоб в мене була така велика шафа книжкова вдома, щоб вона зайняла всю стіну. Хтось називе це пилозбірниками, я цього не буду говорити, але тому я намагаюся купувати собі книжки. Дарую книжки, люблю дарувати, але так обмінюватися, то напевно, що ні. Поети та письменники часто надихаються творами інших авторів. Ти переймаєш щось у своїх улюблених письменників, чи все ж таки суто свій стиль? І чим надихаєшся? Скажу одразу про стиль. Напевно, варто сказати, що поки я його ще не маю. Тому що, знову ж таки, через те, що все змінюється, ти не встигаєш за цими трендами, про які ми говоримо. Тому що, якщо раніше, говорячи про поезію, була заздалегідь така вибудована, випликана роками силаботоніка, якої дотримувалися всі, то сьогодні вже ми говоримо, що верлібер починає заполоняти серця як письменників, так і читачів. Тому якось вибудувати свій стиль, ну, мені здається, ще занадто складно. І, як на мене, рано. Читаю багато, іноді щось переймаю, якісь десь, не скажу, що забираю образи чиїсь, наприклад, але якісь нюанси все-таки впливають на те написання. Так само звідти, якщо говорити про натхнення, я пам'ятаю один із останніх віршів, я написала через те, що мені сподобався якийсь такий рядок, або навіть, можна сказати, посил вірша, який я знайшла у соцмережі. Ясно, що це було зовсім не копіювання, ніде нічого подібного, але от я ним надихнулася, я створила щось таке своє, наприклад. Давай прочитаєш. Я його читати сьогодні не буду, тому що там є такі свої певні нюанси, я можу зачитати так, інший. Давай. І якраз До того питання я тобі розкажу, що ще надихає. Надихає музика, оскільки в мене є музична, вища музична освіта, то музика мене надихати просто таки не може. І надихає, я вже, можливо, колись казала, надихає зимове море. Дуже люблю море. От один із тих, тому що наближається зима, я вже планую, коли я поїду до моря. От, власне, я його прочитаю. Я знову хочу до моря, лиш не сама, а з тобою. Таким непідробним, таким не моїм. Вдихнути збентежений запах прибою і запах парфум на пероні вітрів. При згадці про тебе стає щемно млосно, хоч знаю тебе лише одну ніч. Я б вирвалась з ночі, я б сіла у поїзд на захід, на південь, на схід, на всі біч. Я чую шум моря, я бачу твій погляд без фокусу твоїх улюблених лінз. Шкода, що у нас один для одного, відкритих немає шенгенівських віз. Ну, от колись таке якраз було написано на пероні. Наступне. Якщо говорити, я кілька разів говорила про верлібер, якщо чесно, я до нього ставлюся трошки скептично. Чому? Тому що я не розумію правил, напевно, написання. Хтось каже, що це собі абсолютно вільно-вільно, але зберігати ритму мелодику. Хтось говорить, що це можна не зберігати ні ритму, ні рими, нічого. Тому от я називаю це віршем, так, знаєш, але... Ну, не знаю, чи це справді є вірш, скажімо так, рядки. Щось спробувала, до речі, хтось читав, казав, що щось таке цікаве, але до верлібра ще далеко, до справжнього, таким, як він має бути. Знаєш, якби ти був поряд, я б стала тобі орхідеєю, яка лоскотала б твої ніздрі свіжо-солодким запахом. Знаєш, якщо б ти пив каву, я була б тобі ніжною пінкою, якою б ти торкався своїми губами. Знаєш, якби тобі було занадто сонячно, я б стала твоїм смарагдовим мороком, аби ти відчував затишок.
Знаєш, якби ти був поряд, я б стала твоєю сповіддю, щоб бути найщирішим з усього, що в тебе є. Знаєш, якщо б ти вірив у добрі гороскопи, я б стала їх здійсненням, аби ти не розлюбив мріяти. Знаєш, я б стала тобі усім. Усім тим, щоб робило тебе щасливим. Тільки б ти був поряд. Дуже гарно. Дякую. Дякую, Вероніко. А нашим глядачам хочу нагадати, що у нас була талановита поетеса, радіоведуча Вероніка Ганай. Топ-5 сучасних книг, котрі отримали літературні премії. Книга Бернардо Ачага «Мемуари корови». Це спогади героїні післявоєнного періоду із життя корів. Автор доводить усьому світові, що їхня порода – це не м'ясо-молочні машини, котрі здатні тільки їсти і спати. Насправді ж, світ корови, за словами Бернардо Ачага, багатий і неповторний. Книга Колма Тойбіна «Майстер». Це епохальний роман про письменника, який перемістився з Америки до Європи у пошуках слави, грошей та розвитку власної творчості. Натомість криза середнього віку знищує усі плани, змушує ненавидіти театр, для якого пише герой, і шукати натхнення у вирі подій, що відбуваються навколо нього. Книга Іена Мак'юена «Амстердам». Два лондонських друга, редактор і режисер, дали обітницю на похороні спільної коханки допомогти один одному піти з життя в разі необхідності. Але трагіфарс ситуації полягає в тому, що кожен із них з цієї миті, як міг, прискорював кінець історії товариша. Книга Сергія Жадана «Інтернат». За словами письменника, інтернат – це одна з локацій роману, але разом із тим – це ще й метафора. Метафора світовідчуття, метафора втраченості та недолюбленості. Книга Катерини Калитко «Земля втрачених» або «Маленькі страшні казки». Серед основних мотивів – пізнання і усвідомлення себе як індивіда в колі інших, різних, не таких. А від маленьких страшних казок перейдемо до великих та красивих букетів. Про це у наступній рубриці. Привіт, друзі! Наша знімальна група завітала до квіткової студії. Ви, напевно, здогадалися, що сьогодні у рубриці «Професії зсередини» я випробую одну з найкрасивіших професій – це професія флориста. Тобто я буду не лише милуватися всією цією красою, але спробую створити букет. Спочатку, коли ми робимо букет, нам потрібно відібрати флористичний матеріал, адже флористичний матеріал – це не лише квіти, це і зелень, це і різні дуже цікаві елементи, які можна і не назвати квітами, а щось середнє між зеленню і, скажімо так, ягодами. Розкажіть, які квіти ви обрали? Так, ми обрали ніжні тони для нашої молодої дівчини, і ми взяли, по-перше, це голландська гідрангія голубого кольору. Нас люди її знають під назвою гортензія, але професійний флорист, він працює лише з латинськими назвами, тому це гідрангія. Також ми взяли для букету дуже гарні персикового кольору троянди з селекції Девіда Остіна, називаються вони Джульєта. Для цілісності нашої композиції візьмемо також білосніжну фрезію, додамо зеленої паніки та кілька гілочок евкаліпту. За словами флориста, особливістю професійного створення букету є складання квітів за допомогою спіральної техніки. Ці квіти збираються по спіралі. Давайте буду пробувати також. Ви хочете? Будь звісно. Ласка. Давайте ми спробуємо. Да. Підказуєте, яку далі брати? Ну, мабуть, якусь невеличку квітку. Такого плану. Так. Має бути. Ось так. No. По спіралі ми маємо складати. Спіраль потрібно відпрацьовувати. Це такий найпростіший, але найголовніший флористичний навичка, якою маємо володіти. Ой. Флорист. Так. Бачу, що ви боїтеся квітів. Так. Це звичайно так. Всі розпочинають працювати. Поставимо сирурію. А скажіть, цьому десь навчаються? Чи так, можливо, звичайно. Сам... Я вам хочу сказати, що в Україні існує велика кількість флористичних шкіл,
І коли людина хоче стати флористом, обирає для себе таку роботу, вона має пройти курси, навчання, стажування, майстер-класи. За словами Олени, квіти можна компонувати у певній послідовності або ж хаотично. Головне – зонувати кольори, аби їх можна було роздивитися. Це зробить ваш букет візуально дорожчим, гармонійним та зрозумілим. Існує безліч, скажімо так, міксів, які є безпрограшними. Але для цього потрібно вивчити теорію кольорового кругу, тоді вам буде досить легко. Ну, що є найбільш популярним, скажімо так, це якась пастельна гама, голубий, рожевий, персиковий, кремовий, білий. Оце найбільш, скажімо так, популярне. Ну, потрібно бути флористом для того, щоб зрозуміти, що поєднується, що не поєднується. Багатьох, скажімо так, жінок, представниць прекрасної статі, закладена колористика на підсвідомості. Ми інтуїтивно вибираємо правильний колір. Ну, для того, щоб це робити професійно, звичайно, потрібно вивчити колористику. Для цього існують окремі курси, які 5 днів займаються тільки колористикою. Для того, аби ваша композиція вразила, не обов'язково витрачати захмарні кошти. Наразі у моді букет-комплімент. Це, як правило, букет із однієї квітки, яка гарно задекорована зеленню та стильно упакована. Ця композиція бюджетна і водночас дуже оригінальна. Одну квітку також можна підкреслити. Оця квітка, вона самодостатня і гарна сама по собі, але так. Її потрібно обіграти, потрібно підібрати, скажімо так, якесь наповнення флористичне, яке підкреслить красу цієї троянди. І обов'язково має бути гарна обгортка, яка також буде підкреслювати колір цієї квітки. От тоді це буде дійсно гарно. Угу. Серед рослин, що вражають своєю екзотичною красою, і квітка протея. От таку квітку інколи приходять, купляють саму, виставити, вона дуже самодостатня. Не наче якийсь екзотичний фрукт, а не квітка. За словами Олени, професія флориста не така барвиста, як здається на перший погляд. 12-годинний робочий день, перебування у холодильнику, робота на свята і оформлення урочистих зал о 3-й ночі – завдання не з легких. Окрім того, усі квіти оброблені консервантами, що шкодить шкірі рук. Випаровування вологи відбувається постійно із поверхні, скажімо так, квітки. Чим вона має більш піоновидний ефект, тим більше випаровування, тому що більше пелюсток у такої квіточки. Так? І така квіточка, звичайно, може псуватися швидше, якщо нічого не робити з нею. Ось, гортензія має дуже велику площу, так? Тому вона може псуватися швидко. До речі, ви бачите, що у флористичному магазині є дзеркало, і це випадково. Дзеркало потрібно для того, щоб швидко оглянути, наскільки гарно буде виглядати такий лікер. Важкий. Так, важкувати. Важкий. Дивіться на дзеркало. Так, потрібно дивитися, розкладіть колір, ну колір гарно розкладений. Для завершення композиції ми обрали персикові та рожеві стрічки. Ми, скажімо так, флористи, які вже втомилися від кольору інколи, дуже полюбляємо зелень. Дуже полюбляємо зелень. Це найбільш наш такий гарний букет, коли просто буде такий біло-зелений монохром. Він дуже так екологічно виглядає, це як екобукет, скажімо так. У нас дуже багато чоловіків, які заходять і кажуть, ой, я хочу троянди. Але ми їх переконуємо, і такі вони виходять із гарними композиціями або букетами. Якщо він дуже наполягає, звичайно, він піде із троянди. Ходить такий анекдот, що у чоловіків є два види квітів – троянди, ну і решта квітів. Да, і решта, тому які вони не зазвичай купляти, вони їх так якщо обирають. Якщо немає троянд, то купити троянди. В цьому, скажімо так, в цій студії більше не бачимо. Я вам відкрию такий секрет. Насправді, люба квітка, якщо вона зрізається для професійного продажу і в неї немає прямої поставки, скажімо так, да, от людина вже безпосередньо купила її із плантації. Угу. Ця вся квітка, вона звозиться на голландський аукціон і раз в тиждень вона продається, а потім вона починає доставлятися, скажімо так, в різні країни. Ну, до України, як правило, ця квітка їде машинами, такими фурами. Приїжджають ці квіти, відкрию вам також секрет, в сухому практично,
останні. Тобто вони такі вже, скажімо так, трошки здається, замучені, втомлені, без води. Але квітка дуже гарно відбується на робокосий зріз. Це не реанімація, це відновлення нормальної квітки після трансплантування. Вона абсолютно свіжа. Так? Вона в професійному холодильнику, температура там має бути дуже низька, від 4 до 6 градусів Цельсію, не більше. Вона відпоюється і набуває такого гарного вигляду. От такого, що їй вже хочеться купити таку квіточку. Так, у нас вже готовий наш неймовірний просто букет у пастельних тонах. Так, я думаю, цей букет завоює серце будь-якої дівчини. Виявляється, створення такої краси потребує не тільки творчої уяви, але й неабиякої майстерності. Не завжди достатньо дорогих квітів та яскравої обгортки. Важлива також техніка викладання квітів. Під час одного із досліджень вчені просканували мозок учасників експерименту до, під час та через 5 днів після прочитання роману і помітили певні неврологічні зміни. Виявляється, у людини впродовж кількох днів підвищується рівень інтелекту. А для того, аби мозок відпочивав, чергуйте читання із справами, що також заспокоюють та дарують рівновагу. Хорошою альтернативою стане садівництво. Про це та багато іншого у рубриці «Ранкова Богданіка». Привіт, я нині з кошиком, а це означає, що там щось є. І це щось смачнюче, червонюче і жовтюче. Чи знаєте ви, який овоч з тих, які ми вирощуємо у себе на грядках, входить у п'ятірку найкращих за багатьма показниками не лише у нас в Україні, а й у світі? Чи знаєте ви, який овоч за вмістом вітаміну С змагається із самим лимоном? Чи знаєте ви, який овоч я люблю чи не найбільше? Звичайно, після картоплі. Перець. І саме про нього нині йтиметься. Отож, перець ми розподіляємо на кілька груп. Солодкий перець має великі товстостінні плоди. Напівгострий теж великий, має нерівну поверхню і щипає трошки язика. І гострий перець або гіркий, невеликий, тонкостінний, пекучий до сліз. Ну, а є ще кімнатний, дрібнюсінький такий і теж дуже пекучий. Якщо у вас на одному городі росте солодкий і гіркий перець, насіння з нього збирати не варто. Солодкий, тепер маючи товсті стінки, пектиме так, як пекучий, бо він перезапилюється. Ото мала колись клопіт. Зібрала насіння з таких чудесних перців. Виросли нові, ще кращі. А коли прийшлося їх їсти, плакали усі. Ну і сама перед усіма, бо роззява перед тим на одному шматку посадила і пекучий, і солодкий перець. Ну, ось така наука на все життя. Ще однією наукою було те, що перці теплолюби і водосьорби. Тому зараз, коли вони почали активно дозрівати, поливайте їх удосталь, щоб плоди не зморшкувалися, бодай раз в 3 дні в спеку і раз у тиждень у прохолодний час. Треба давати їм стільки води, скільки вони захочуть. Частину врожаю я вже зібрала і навіть на зиму переробила. А ще частина, вон жовтіє і червоніє. Щоб пришвидшити його дозрівання, зараз у час, коли ночі і світанки бувають такими крижаними, холодними, а день палить і сушить, на ніч варто накрити грядочки агроволокном. Тоді будуть навіть ранні примуски їм не страшні. Правда, зранку треба це агроволокно буде знімати. Ось такі дрібні зелені плоди до холодів можуть не вирости і не дозріти. До речі, вони гальмують дозрівання більших плодів, тому, можливо, доцільніше буде їх обірвати. Що ж є у тому перці, який ми так любимо і намагаємося виростити власноруч? Бо ж відомо, що те, що ти виростеш сам, споживати значно приємніше, аніж куповане. Солодкий перець надзвичайно багатий на вітаміни. Я вже згадувала один вітамін С, а також вітамін А, вітаміни групи В, П. А також він дуже багатий на мінеральні солі, калію, натрію, заліза, цинку, йоду, магнію. А там, де магній, там гарне волосся, міцні нігті і чиста шкіра. Окрім того, міцні судини, міцний здоровий сон і зростання працездатності. Та не у
усім його можна їсти беззастережно через велику кількість ефірної олійки. Тим, у кого є схильність до алергій, варто обережно його споживати. А от пекучий перець – то взагалі бомба. Особливо справжня напівсуха аджика з нього дуже смачна. Ви знаєте, що саме робить його таким пекучим? Алкалоїд, який називається капсаїцин. До речі, латинська назва перцю якраз і походить від цього капсику. Склалася думка, що цей овоч не можна їсти тим, у кого виразкова хвороба шлунка, гастрити, ентерити і коліти. Австралійський же науковець Петер Хольцер провів досліди на щурах і помітив, що гострий перець не лише не ушкоджує, а й захищає його стінки від подразнень, сприяє загоєнню. Яким чином? Та він збуджує нервові закінчення стінок, розширяє судини, поліпшує кровообіг, а отже активізує регенеративні процеси в організмі. Але пам'ятаємо те, що самолікування у цій ситуації неприпустиме, тому на цій перцевій ноті будемо здорові, зустрінемося за тиждень і хай перець буде солодким. Щороку у бразильському місті Сан-Паулу відбувається професійний тенісний турнір «Brazil Open» серед чоловіків. З 2016 року організатори вирішили зробити його особливим, взявши за помічників собак із місцевих притулків. Тварини підпрацьовують своєрідними болбоями. Під час розминок вони підбирають м'ячі, які вийшли з гри, і приносять їх назад тенісистам. Щоправда, іноді спортсменам доводиться трохи поборотися за м'яч. Собаки думають, що ті з ними таким чином граються. Окрім чоловічих тенісних турнірів, бразильці славляться і цікавими видами єдиноборств. Про один із них у рубриці «Успішні» розповість Наталя Шевчук. Сьогодні у рубриці «Успішні» багаторазові учасники міжнародних семінарів та атестацій з національного бразильського бойового мистецтва капоейро Павло Пруський та Олексій Павлюк. Привіт! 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 То що ж таке капоейро, розкажіть? Це доволі стара культура, яка сильно переплетена з долею самої країни Бразилія і сильно, з нею зв'язано. Історично склалося, що коли відкрили Америку, ввозили рабів, та вони, щоб захищатися від озброєних європейців, вони придумали капоейру, вони маскували його під танець, щоб ніхто не здогадався, що це. І так вони вибороли свою незалежність. Вона була деякий час незаконна, поки майстер Бімба не зробив із неї спорт, який на території Бразилії вважається офіційним, та він не є олімпійським. При ньому проводиться багато змагань. Цей спорт поєднує в собі як і елементи бойового, класичного бойового мистецтва, так і, оскільки ми тренуємося під музику, в нас випрацьовується якийсь ритм, до нас часто приїжджають бразильські майстри, які нам потрошки в Україну привносять елементи бразильської культури, не тільки капоейри, а й іншого. Гнучкість, спритність, сила, витривалість, все є в цьому виді спорту, також є виховання певного ритму, гра на інструментах, взаємодія як в команді, так і індивідуальні особливості. Ця культура, вона незвичайна та дуже цікава. Вона в першу чергу, навіть якщо це твій супротивник, навіть коли у колі ви зі своїм суперником граєте, то це такий зв'язок, це треба розуміти. Вони не ворожі наміри, а наоборот, якось такі більш дружні. Все-таки капоейро це вважається спортом, чи це культура, чи це мистецтво? Кожен знаходить щось своє в цьому. Навіть майстер приїжджав з Бразилії, він говорив, що для нього спочатку капоейро була музика. Вони навіть без інструментів бувало спочатку просто відігравали ритми. Сама капоейро відбувається під ритм інструментів. Це культура, це є правила. От, і діти цьому вчаться як бойовому мистецтву, так і культурі Бразилії, вмінню грати на певних інструментах. Thank you.
За роки навчання чого ви досягнули для самого себе? По-перше, я знайшов для себе багато нових друзів. Звичайно, для мене навіть тренер як друг, покращилась фізична підготовка, навчився на деяких інструментах грати. Дуже сильно розвивається оця взаємоповага між людьми. Ритм теж сильно відслідковується, так як під музичні інструменти. Як, на вашу думку, ось ці знання, вміння, які ви досягнули, вже можна застосувати у житті? Фізична підготовка завжди в житті понадобиться. Це запорука, я вважаю, нашого тренера, що він завжди говорить, що я навчу вас самозахисту, але краще не влізати в такі конфлікти. Іноді краще сказати: ой, хлопці, я вас так боюсь, лучше не потрібно. Хоча якщо сильно ситуація підштовхує тебе до таких дій, то да, є вже знання, на яких можна себе якось захистити. Сіро-білі пояси означають, що ми вже маємо якийсь рівень. Кожен учень майстром порівнюється не з іншими учнями, а з собою попереднім, яким він проходив атестацію до цього. Дуже ціниться оце взаєморозуміння між учасниками роди. Роди – це оцей от круг, у якому усі грають, спілкуються. Хлопець та співач. Тому у нас на тренуваннях оцінюють не тільки фізичну підготовку та вміння до якихось елементів, а й людські якості. Олексій та Паша, вони прийшли до нас десь приблизно 5 років назад. А прийшли маленькими, було їм цікаво, мабуть, прийти покувиркатися, поробити певні акробатичні вправи. І всі приходять сюди заради акробатики, в принципі, але розуміють, що це і бойове мистецтво, і багато різних напрямків, які поєднує в собі капоєра. І вони залишались, тренувалися, приймали участь в міжнародних семінарах, в атестаціях. І ось ці хлопці є одними із високими рангами, можна так сказати, поясів в нас у Вінниці. Також вони є учасниками «Україна має талант». Навіть приймали участь в багатьох телевізійних там шоу, в виступах на міському рівні. Що ви побажали дітям, які теж прагнуть досягнути успіху у будь-якій справі? Старання, наполегливості та витримки. Витримки. Головне не стільки талант, скільки праця, яку ти вкладаєш у цю діяльність. Вона з часом тобі знадобиться. Для тих, хто читати ще не вміє, ми підібрали цікаві розвивальні мультики. Куди він дівся? Ну куди він дівся? Кажу тобі, червона жаба! Куме, а що ви вчора робили? Ла-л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 а
Мама, дивіться, червона жабка. Червона? О, ні, сонечко, червоних жаб не існує. Як це? Як? Існують! Червоних жаб не існує. Перепрошую, це ви мені? Тобі кажу, їж мене швидше! Набридло мені таке життя, кожне образити хоче, та краще гідно померти, аніж перед кожним схиляти коліна! Ви мене переплутали з кимось, це помилка, я жаб не їм, я ж не якийсь француз, я на цьому рідіє, я взагалі вегетаріанець! Їж мене! Жатуйте, може він лише мене! Там! Вона! Мене! Червона жаба! Мабуть, отруйна! Вона! На носі! Мене! Вона! Жак! Такий жак! Вона мене! Ледве пір'я свої врятував! Жак, як зроби! Чіпайте його! Він зі мною! Пробачте на майбутнє! Не звертай уваги! Вона завжди падає! Ква! Думаєш, що я отруйний? А взагалі мене бентежить одна думка. Чи однакові ці жаби на смак? What?
Скільки квартир, телефонів та дружин потрібно пересічному таксистові для життєвого спокою? Такою буде тема комедійної вистави «Занадто одружений таксист», котру покажуть вінничанам сьогодні вперше. А про інші цікаві події із життя міста розповість Інна Галецька у рубриці «Афіша». У Вінниці відбудеться нічний ярмарок. За словами ініціаторів, подія створена задля об'єднання письменників, спілкування та поділу думками із громадою міста. Це можливість презентувати свої творчі доробки та поспілкуватися з вінничанами. Це дуже незвично для міста, ніхто раніше такого не влаштовував. Вечірня романтична атмосфера сприятиме релаксу. Після роботи кожен може завітати на ринок, прогулятися та обрати щось для себе. А ті, хто виставляє свої доробки, можуть якнайкраще презентувати свої товари на нічному ринку. Участь у події зареєстрували три митця, серед яких і Владислав Болгов. Серед інших – письменників, представники жанру дитячої літератури, але організатори планують залучити до участі митців і інших жанрів. Участь у заході безкоштовна. В Україні найближчими днями очікується похолодання з температурою повітря 10-16 градусів тепла. За словами синоптика Наталки Діденко, не варто забувати, що вже кінець вересня. Ночі та ранки прохолодні – до плюс 10-14 градусів, а у низинах поза великими містами взагалі – до плюс 7-10 градусів. Поки що вночі та вранці свіжа осінь, а вдень – лагідне літо. А які градуси прогнозують в Вінницькій області, дізнаємось за декілька секунд. Вітаю! 22 вересня – день осіннього рівнодення. Ніч рівняється з днем і збільшується. Це явище вважають астрономічним початком осені. Також наші пращури спостерігали за павутиною. Якщо вона довга – на ясну осінь. І сніг передбачався не скоро. Як же буде насправді, розповість прогноз погоди на каналі UA Вінниця. У суботу температура повітря у світлу пору – плюс 28. Вночі показники знизяться до плюс 8. На півночі погода не зміниться. По обіді небо вкриється хмарами, без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть у світлу пору – плюс 26, у темну – плюс 8. У західних районах ясно. Тільки ввечері з'являться перші хмари, також без опадів. Вдень температура становитиме плюс 25, вночі – 8 градусів тепла. На півдні Вінниччини ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Температурна амплітуда коливатиметься у межах плюс 28 градусів. Вночі – 9 градусів з позначкою плюс. На сході області сонячно, без опадів. Температурний максимум у світлу пору – плюс 26. У темну знизиться до плюс 9. У центральних районах – ясно. Опадів не передбачається. Температура повітря у світлу пору становитиме плюс 26. Вночі очікується 8 градусів вище нуля. У Вінниці сонячна погода. Стовпчики термометрів фіксуватимуть максимально плюс 25 в день. Вночі – плюс 8. На цьому все. Гарних вихідних! На цьому мить у мене все. Будьте в тренді, проведіть вихідні разом із цікавою книжкою. З вами була творча команда «Нового дня». Вдалої вам суботи. Побачимось уже завтра.